Військові навчання на висоті 900 метрів над рівнем моря. На Закарпатті на єдиному в Україні гірському полігоні стріляють, наступають і обороняються вояки окремої 128-ї гірсько-піхотної бригади. Військові новачки опановують зброю різних калібрів, а вояки-професіонали відточують командну взаємодію та відпрацьовують різні воєнні ситуації. За особливою програмою тренуються навіть жіночі батальйони. Найважче танкістам місцевість гірська і кам'яниста, а ще болото по коліна. Впоратись за кермом БМП та танків воякам непросто. Але вони лише жартують. Важко в навчанні, легше буде в бою. Цю місцевість особлива тим, що тут болото, через 100 метрів може бути камінь. На камні машина зовсім інакше рухається. Так само на асфальті інакше рухається. На любі болото, чорнозем, там чорнозема дуже багато. На гусениця налипають, похоже, як тут болото. Навики потрібні. Навчання проходять на висоті майже 900 метрів. Бойову майстерність відточують кілька батальйонів. Усі зі складу 128-ї бригади. Новачки вивчають зброю. Бувалі вояки діляться досвідом. Стріляємо по механіці. Один пристрілочний, потім ложимо очередь туди. Понятно? Ціль та ж, група піхоти. Ігор – економіст за фахом. Кілька років працював у військкоматі. Зброю в руках тримає впевнено, але, каже, з важким серцем. Зовсім інше, як прожити 36 років в одній среді, і тебе перенесуть зовсім іншу, то теж треба час, щоб звикнути. Перше, що ти попробуєш, відчуєш, почуєш, як воно звучить, як воно в руках, то зовсім інакше, ніж воно послухати вухом. А це тренується жіночий батальйон. Стріляють з пістолетів, автоматів і кулеметів. На службі вони переважно працюють на кухні, в медроті, діловодами та інструкторами. Однак, на думку цього жіноцтва, нині тримати зброю в руках має вміти кожен. Таке положення в країні, ми маємо це вміти, і ми це дуже добре розуміємо. От. Трошки, як би там не було, складно, але ми стараємося. Інструктори кажуть, з дівчатами працювати – саме задоволення. В їхній обороноздатності навіть не сумніваються. Так, постояти наші дівки за себе зможуть. Будь-які, тобто жіночки, це без питань. А це піхота імітує бій. Аби знищити умовного ворога, стріляють і БМП, і вибух із РПГ. Командири про новачків кажуть, що ті працюють зосереджено і відповідально, але майстерність ще треба відточувати. Декого треба підтягувати ще. Є добре підготовлені. Такі навчання проводять щотижня. Працювати в гірських умовах завжди складніше, ніж на низовині. Тому здобутий досвід і навички, кажуть військові, автоматично подвоюють результат. Тетяна Щімон, Вадим Сачко, Закарпаття, Спецкор 2+2.